Формадол – таблетки від головного болю. Найвідоміша орнітологиня України Наталія Тамась майже 20 років займається вивченням птахів. Вона написала понад 50 наукових робіт, а у вільний час проводить орнітологічні екскурсії Києвом, де допомагає усім охочим познайомитись із життям пернатих в умовах мегаполісу. Наталя активно їздить у експедиції, переважно водні, де очолює цілі флотилії байдарок у компанії таких же завзятих орнітологів, як і вона сама. А ще Наталія читає лекції, де популяризує любов до птахів і розповідає, як правильно їх годувати чи як відкрити досі невідомий вид. Її книга «Пташина історія, скандали, інтриги і мистецтво виживання» стала справжнім науково-популярним бестселером і відкрила українцям цілий світ бьордвотчингу. Чому спостерігати за птахами так цікаво? І як стати бьордвотчером? Дізнаємось від самої орнітологині Наталії Атамась у студії «Сніданку вихідний». Наталя Атамась, доброго ранку, з нами сьогодні в студії. Ранку. Таке незвичне свято для більшості нас. Ми, хтось його, можливо, сьогодні відкрив. А ви, як орнітолог, святкуєте його якось? Якось відзначаєте цей день? Ми не можемо сказати, що це свято. Це особливий день. У нас є от декілька таких особливих днів, які загалом вигадує професійна спільнота для того, щоб був привід поговорити про птахів. Ми всі любимо говорити про птахів, ми любимо щось розповідати людям про птахів. І тому в нас є День мігруючих птахів навесні. В нас є день мігруючих, світовий день мігруючих птахів восени, коли йде осіння міграція. В нас є особливі дні, присвячені якимось групам. Ну, наприклад, світовий день папуг. Він буде 30 травня. Ну, це просто привід. Привід для того, щоб підтягнути до цієї теми, заохотити дітей. Як ви почали взагалі захоплюватися пташками? Ви знаєте, з футболістом кажуть, мені подарували в дитинстві м'яч. І я полюбив футбол. Як у вас? Вам подарували пташку? Папушку, я знаю. Мені подарували папугу, так. Ні, насправді ні. Це я завжди хотіла бути зоологом, мене це цікавило. Але птахи – це певним чином випадковість. Тобто у нас от це, як то кажуть, значення випадковості у нашому житті. Тобто якась дуже маленька річ може просто все твоє життя згорнути. Вибачте, а що це була за випадковість? Дуже філософські. Що це була за випадковість у вашому житті? Це може бути там якась людина, яка просто з'явилася. І це були певні люди, які в якісь ключові моменти, вони просто з'явилися, потім вони кудись зникли, а птахи залишилися назавжди. Алілуя. Але ж де вчаться на орнітолога? Де взагалі вчаться на біологів. Там, де біологів, там іде спеціалізація потім на орнітологів, чи це вже ви самі видокремлюєте? Це зоологи, тобто зоологи – це дуже велика область вивчення. Там є ті, які вивчають комах, ті, які вивчають савців, наприклад, якісь водні організми, і ти можеш обирати. В принципі, в нас дуже багато людей, вони не обов'язково займаються тільки птахами. Вони в тому числі займаються якимись іншими. Там, наприклад, ящерками можуть займатися. Але, в принципі, так, в якийсь момент ти обираєш спеціалізацію, і далі як складеться. Талочка, от ви, ви ж не тільки орнітолог, ви ж і письменниця. Ну, я написала дві книжки. Дві книжки. Тобто всі свої знання ви вкладаєте в книги. Остання книга, вона вийшла буквально ось недавно. Перша – це «Пташина історія, скандали, інтриги і мистецтво виживання». Де ця книга? Ось я в руках тримаю. Ти вже її в руках тримаєш. Ну, якщо такі скандали, інтриги, то давайте ми зразу розберемося, хто вона найскандальніша пташка. Найскандальніша інтригантка. Ні, ну, насправді, оскільки вся ця книжка, вона про родинне життя, то там дуже багато таких, як то кажуть, те, що підглядаєш у шпарину, ми взагалі чому ми їх любимо, ми постійно підглядаємо у шпарину. Це такий певний трохи воєєризм, звісно. Але тут, от, власне, вона на обкладинці. Це от моя улюблена птаха, тому я дуже хотіла, щоб вона була на обкладинці. Вона абсолютно українська, я вважаю. Це у нас синиця блакитна. Так, у нас є багато синиць різних видів. Вони всі дуже, дуже така, я вважаю, дуже українська птаха, бо вони войовничі, вони затяті, вони хазяйновиті. І вони дуже цікаві. От те, що ми говоримо там, про скандали, про інтриги, звісно, що там є і це. Тобто є якісь і там і зради в них, є якісь і кінокі діти.
Ну, в мене, бачите, по ці згади. Таке написано. То це цілий роман любовний? 400 сторінок, так. Почекайте, так що, синечка найбільш зрадлива пташка? Ні, найбільш зрадлива пташка в нас це... Ну-ну-ну, скажіть. Ну, щоб я знав просто. Ні, бо я подумала, що Зозуля, от вона така скандальна, народила, викинула. Зозуля там теж є. Так, тобто завжди, там навіть коли жінок хочуть образити, ти Зозуля, там, а не матір. Так іноді кажуть. Ні, ну що ви, що Зозуля прекрасна матір. Давайте спитаємо. Вже таку конкретну відповідь, вже чекаємо. Хто найзрадливіша пташка? Мене це цікавить. Це в нас є така, як то кажуть, вівсянка очеретяна. Вона така схожа на горобця, тільки не горобець. Вона дуже дрібненька, сіренько-коричнева. Так, да, вона така коричнева, вона мешкає в очеретах, і в неї там до 80% дітей – це не діти від того чоловіка, який вирощує їх. Бо слухайте, там все сіро в тому очереті. Я тепер навіть не піду по очерету. Ну, то якось, знаєш, вона не пасує, як гречному парафіянину. Розумієш, куди ти по очерету? А як так, Ігор, ти про свій очерет збережи цю історію. А як взагалі, яка пташка вас найбільше вразила, бо мене в свій час, коли я почула, як співає, гукає водяний бугай, теж така невеличка пташечка, яка дуже гучна, наче слон в трубу гуде. Ага. От вона мене вразила в свій час. У вас є якась птаха, яка, ну, яка має у вас особливо дане ставлення і історія? Ні, ну, в мене багато видів є там різні всякі історії. Я починала з сов. Бо це дуже романтично. Да, там, ніч, там, свині голоси гукають десь вночі, оце все. Так, це все дуже романтично. У нас дуже романтична професія. Я не люблю це говорити, але я маю це сказати, що це все є, з цього все починалося. Але, якщо чесно, от я скажу, що бугай – це прекрасний вибір. Це прекрасно. Ви кажете, що романтична професія. А як ви дослідження ці робили? Це ж все одно якісь лабораторні роботи, то треба було вночі в лісі сидіти. Ну, я взагалі польовий зоолог. Тобто я по більшості працюю в полі. Тобто це різні експедиції, я кудись виїжджаю, там я шукаю птахів, я з ними працюю, там якимось чином їх там досліджую. Але багато зоологів так, працює в лабораторії. Тобто, наприклад, там відбирають якісь проби, потім в нас є лабораторна частина роботи, є польова частина роботи, і в залежності від твоєї проблематики, там, ну, в мене це в основному поля, оце, власне, як показують от, зараз на екрані, оце все приблизно так і виглядає. Як часто вам доводилося рятувати? Кого? Пташенят? Які випадають з гнізда? Я не рятую пташенят, да. Ми з одного боку такі романтичні, а з іншого боку дуже цинічні. До вас, от ви кажете про експедиції, у вас експедиція, але назва вашої книги «Птахів в місті». Ну, так це ж друга книга. Це вже ми розвиваємося, як то кажуть. Так, у нас оце вивчення різноманіття міст, все, що взагалі в нас в містах живе, це дуже цікавить людей, бо ми всі в основному живемо в містах. І те, що живе там з нами, і як воно на нас впливає, як ми на нього впливаємо, це велика, така дуже велике поле досліджень. І я по більшості вивчала птахів не в місті, але в мене був такий період, і от якісь моменти цього я тут і виклала. Це взагалі книжка, вона побудована як така велика прогулянка містом. Тобто ми від околиць зелених йдемо до старовинного центру, от як у нас міста концентрованої забудови. І ми йдемо, і що ми бачимо в великих парках, що ми бачимо на кладовищах, що ми бачимо на звалищах, а потім там, наприклад, собор в нас стоїть посеред міста великий, і в нас навіть в соборі там будуть, будуть птахи, які люблять отакого, таку архітектуру і такі місця. І от, власне, от я тут про це розповідаю. У вас в цій книзі згадується папуга Крамера. Крамера, да. Це що, можна зрозуміти, що папуга живе в місті, і у нас в Києві на вулиці можна зустріти міського папугу? Ну, у нас був один папуга. Справа в тому, що папуги взагалі дуже цікаві створіння. Вся Західна Європа, вона зараз має великі популяції папуг Крамера, там тисячі їх і у Брюсселі, і в Амстердамі, в великих містах. І от у нас буквально там 3 роки тому там перші папуги загніздилися в Польщі, тобто вони вже наблизилися просто до нашого ганку, а вони в дуплогнізні, вони в дупло гніздують. І ми вже такі сиділи, чекали, коли ж до нас вони дійдуть. І у нас був папуга, який жив 3 роки, всі знали, всі київські відвочери знали, що він у нас є. Ми всі там чекали, в нас є наш перший папуга Крамера під Києвом. А цього року у нас зафіксували в Чернівцях цілу зграю.
Близько 20, да, близько 20 цих, і ми всі сідимо такі, він скоро загніздує, він скоро загніздує. Ось це він? Да, оце він такий зелений, він великий, він дуплогнізний, він може переживати м'які зими, ну, в Європі, власне, чи в нас зараз м'які зими, і він до нас теж прийшов, от, власне, да. А він мігруючий? Ні, він от зимує там, де він є. Ага. От. І ми думаємо, що скоро ми будемо мати з ним проблему. Чому? Почекай, чому проблема? Бо такі види конкурують з місцевими. У нас... Тобто вони можуть вижити наших горобців, синичок і голубів? Ну, з дупел так. І білочок вигнати? Летючих мишей, кажанів. Кажанів. Ого, це вже так, тут будуть войни, я так хочу сказати. Ви зачепили і сказали швиденько слово «бёрдвотчинг». «Бёрдвотчинг», як це? «Птахоспоглядання». «Птахоспоглядання», так. Що це таке, але за кордоном я знаю, що це дуже популярно, в принципі. У нас теж. У нас теж набирає? Розкажіть детальніше про це. Це прекрасне хобі, в якому ми професійні орнітологи, дуже зацікавлені. Тобто це от наші перші помічники, це люди, які популяризують птахів, так, які допомагають нам збирати матеріал, того, що який би ти не був професійний, але якщо тебе 20 людей на всю Україну, то це малувато буде. А отака армія, вона зможе знайти, вона зможе допомогти, вона зможе дослідити. І я дуже щаслива, що в нас останні 10 років бёрдвотчинг настільки набув такого поширення, ну, саме птахоспоглядання. І ще це просто, ну, дуже класне, здорове, прекрасне хобі. Ти йдеш на природу, дихаєш свіжим повітрям, спостерігаєш пташок, вони співають, ти їх слухаєш. Господи, це що може бути краще? Мрія. Як займатися бёрдвотчингом? Як спостерігати за птахами, робити це професійно та ще й допомагати професійним орнітологам? Про це розкажемо за мить. Ага. Як споглядати за птахами, та ще й так, щоб, знаєте, максимально наблизитись. Ага. Є такий лайфхак. Мені цікаво, чи ви в своєму в професійному житті робите так чи інакше? Бо я, насправді, просто підгладила в тіктоці. Ага. Я так думаю, що треба шоколад накидати. Зачекай, дивись. Ви можете подивитися ось в тіктоці, як це роблять, а я паралельно намагаюся це організувати в студії. Розгортаємо тут наш пледик. І ось, бачите, дівчина занурилася повністю. Не так, Ігорю, тут треба заховатися конкретно. І тепер ось сюди треба насипати мені ще зерна. І тепер зануритися десь, сидіти. Боже, Ігорю, таке відчуття, що ти теж пташка, яка прилетіла тут дзьобнути. Ні, але прикольно. Я би хочу сказати, я би тебе так ніколи не впізнав, але... А ви так спостерігаєте? О, господи. Ну, тобто ви спостерігаєте за птахами в такому вигляді чи ні? Ні, по-перше, я просто зажаюся в такому вигляді з ними спостерігати, бо я в основному працюю влітку. Я використовую біноклі. Використовую біноклі, я використовую такі великі об'єктиви, 6-соті, які дозволяють професійно доблити. Я перепрошую, вона повинна підлетіти сюди і в тебе тут дзьобати, так? Так, і тут дзьобати. Дзьоб-дзьоб-дзьоб, а ти на мене повинна дивитися, так? На неї повинна дивитися. Ну то я собі сижу тихенько, щоб вона не зрозуміла, що я тут є, і собі тішуся з того, що вона їсть. Сьогодні виходиш на полювання папуги Крамера. Ні, я думаю, що я так можу в курник підійти, знаєш, до своїх курей, спостерігати, як вони будуть їсти. Отже, як ви спостерігаєте? Ви кажете, що це неробочий варіант, і так ви не робите. Ні, звісно. Тобто ми загалом намагаємося не вступати в такий дуже тісний контакт з птахами. Так. Тобто, чим далі, тим краще. Тобто чим природніша поведінка? По-перше, природніша поведінка. По-друге, менше просто фактору турбування. І у нас є там, грубо кажучи, різні інструменти. Перше за чергу це різні біноклі, це фотооб'єктиви ці великі, які дозволяють наближати. Але, в принципі, якщо ти просто бёрдвотчер, тобто просто людина, яка хоче спостерігати за птахами, то тобі не обов'язково все це мати. Ці всі страшні якісь девайси, страшні інструменти, того, що чим добре птахоспоглядання, воно дуже демократичне. Тобто ти можеш просто вийти там собі в сад і послухати птахів. Але тобі треба якийсь специфічного птаху знайти. Ти повинен відбувати, тому ти будеш, ну, я як людина, ну, за горобцями, там, можу подивитися ще якісь. Слухайте, ви не розумієте, як важливо спостерігати за горобцями. Точно. От наскільки, для нас важливе знання... Роздайте нам з Ігорем завдання. Що нам треба, я теж можу за горобцями спостерігати, що нам треба побачити і вам розказати? Ні, ну, по-перше, це є
цілі програми. Тобто, от, якщо там хоче людина допомагати в певній програмі орнітологічній, є там цілі програми, там, наприклад, обліків. Ми просимо перерахувати там на якомусь маршруті всіх горобців і робити це там дуже довго. Ага. Або ми можемо там запропонувати поспостерігати за якимись певними там елементами поведінки, ну, звісно, за якому там протоколом, все, щоб було стандартизовано. І купа людей, от, зокрема, в Європі, приймає участь, Рада приймає участь у такій активності, яка не вимагає кудись летіти на Шрі-Ланку, там, да, там, полювати на якусь рідкісну птаху, не вимагає там, не знаю, тих за $1000 цих оцих страшних об'єктивів. А просто, да, оцих страшних об'єктивів. Просто вона ходить по тому самому своєму парку, по якому ходила все життя, і ще до того ж слухає там на якісь пташині голоси, робить якісь обліки, а потім все це зводиться в такі великі бази даних, і ми з ними вже працюємо по всьому світу. От якось так це виглядає. Ну що, хотілося б ще трішки почути різні звуки птахів. Да. Ви відрізняєте птахів по співу? Ну, я вже як хочу, воно? Тому що я гуляю по парку, я тепер вже так, як ви сказали, то я вже тепер повинен розуміти, хто співає так, хто тьохкає так, хто тьохкає. Я буду рахувати. Наталочка, якщо вам треба, Сирецький парк, я там часто гуляю, вам, вас там є волонтери? Немає, я можу бути волонтером, я буду там гуляти. По-перше, зараз сталося з цим набагато краще, бо є навіть спеціальні якісь застосунки на смартфони, які дозволяють визначати пташині голоси. Тобто, звісно, що ти вчишся, дуже довго вчишся цим, особливо, ну, вибачте, там, моя шестирічна дитина, вона навіть краще деякі голоси відрізняє, ніж я, бо в неї просто гарніший слух музичний. Ага. Але якщо у вас немає музичного слуху, нічого страшного, в нас є застосунок, який можна включити, він тобі послухає і визначить пташку, там тобі там все тобі розкаже просто на смартфоні. Тобто, звісно, що краще вчитися самому, але таке техніка вже дійшла далеко. Якщо серед наших глядачів є ті, хто хочуть бути у вашій армії помічників, куди їм краще звертатися? Ну, у нас є, перш за все, це різні соцмережі. Тобто, у нас є в соцмережах, є різні групи, де збираються наші птахоспоглядачі, і вони там обмінюються інформацією, можуть брати участь. Ми там набираємо волонтерів, якщо нам десь потрібні якісь волонтери для якогось дослідження. І там оця вся спільнота, вона дуже дружня, там дуже низький, як то кажуть, по їх входження. От, і можна просто приєднатися для початку. Просто, до соціальних мереж, так. А там вже потім... А там ми, там, да, там ми всі там сидимо. Ну що, щоб бути корисними, споглядати за природою і відчути себе орнітологом, читайте книги, як мінімум, щоб знати більше. Ну і, звичайно, стежте за соціальними мережами, бо це наука не пізно. Виявляється, і скандальні птахи теж є. Дякуємо вам. З нами був орнітолог Наталія Тамась. І ще зустрінемось в нашій студії. Так. І послухаємо пташок. Послухаємо. Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову. Я знав точно час, ми все знали точно. Секретну інформацію. Концептуально буде так. Ну, такого я ще не чув. Перемогою це все не зупиниться. Про яку вже можна розказати. Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів. Головний розвідник країни. Про секретне та особисте. Про що мріє Кирило Буданов. Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.